Усім привіт! Мене звуть Денис, ви на каналі FDS Play. Ми продовжуємо грати гру «Розповідь про чому» Requiem. Ми прийшли до цього чувака, якого треба було знайти нам, щоб нас переправив на інший, так сказати, берег, або навіть інший город, а може страну. Ну ладно. Це ми дізнаємось вже упродовж всієї гри. Так, ми пройшли замок, зайшли в замок, зараз треба пройти в замок, якийсь чи форт, мабуть. Вийти з другої сторони, щоб потрапити на містовику, щоб ми змогли зайти к ньому на цей, на корабль. А, ми вже пройшли. А, все, я поняв. Це одразу другу серію я пишу. Щоб. Так, це щоб робити зразу, ну, в принципі, не потрібно. Можна стати російською чи українською. Цікаво, звісно. Алхімічний припас. Місія лучше снаряди, позволяє її убивать врагу броском кувшину. Такий, так бросити кувшин троє полягло. Так я бросив кувшин. А, вогнем. Два камінця одразу. Ну це, звісно, кайф. Давайте це. Два камінця одразу. Much better. Так. А потім це. Так. Алхімія. Алхімію. А потім... А що ще можна? І що? А. Типу больно? Я поняв. А ще ми отут. Тут ще можна робити? Дуже круто. Це що? Швидше встає? А, ні, восстановлення. Все, я понял. А тут що? І що це дає? А, три штуки. П'ять штук. Завжди. А що він робить? Тихенько. Тихенько. Завжди. Завжди. А що? Так, вона може... Що це таке? Ну і що? Вона далі кидає чи що? Я не розумів. Гасіть вогонь. Так я і так можу гасити. Що вона робить? Недостатньо матеріалу. А, типу... Якщо близько. А це що? А, вона може великі погасити. Все, я зрозумів. А це що? Все це. А. Все, я впіймав цю тоненьку ниточку. Вона це робить все руками. Я зрозумів. Щоб не переключатися, все це можна зробити руками. А це що? Якісь... Ну ладно, не будемо сюди лізти. Я поняв. Так, а що тут? Що? Так, то все нормально. Все добре. Завжди. А якщо там щось є? Well, you did your part. Now, where is the rest of the group? In town, getting ready to leave. I need... Почалося. Hugo, what have they done? I'll go get them. You come get us on the docks by the house. Be careful. What's going on? Жопа почалась. Як швидко ти добігла. A bad omen, I tell you.
Я задолбался идти сюда, то есть туда. Enough lies. Це жопа. Просто миші. Еще, еще, бігти, бігти. Бігти, бігти. Та і так бігу, бігу, бігу. Максимально ускоряюсь. Швидше, швидше, який там падає, ти не падай. О, почалось тете. Бігатня непонятно куди. І куди йти? Алло. Може розвернешся башкой? Вперед. Побігли, побігли далі. Так, так, ай бомбус. Да-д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 а. Прыжок? Перепади перед ртом. Що? Та ну... Не може бути. Що? Давай, давай. Вигляй пакшами. Тучиш, тучиш. А їм пофіг, да, вже і на світ, на все це. Гляди. Ще це? Ще? Ти погляди її. Це просто. Ти ще звізданулась. О-о-о-о, тихенько не сюди, не сюди, сюди, донизу. Давай, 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 тучиш. Та ні, там все витримає. О-о-о, дірка, дірка, дірка. Хочеш, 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 пробігли, пробігли. Пригай, все добре, пригай. Пригай, пригай. Так фастер, є, так фастер. І давай фастер. Я так фастер. Я дуже фастер. О-о-о, тихенько, тихенько. Тут іменно. Звідки лява стільки? От це я понімаю треш. З самого початку. Оооо, тихенько. Не сюди, праворуч. Ні, ліворуч. А, сюди, сюди, в дірку. А якщо його взяти? Ну, якщо його просто взяти. З собою. Ой, боже мой, безполезный. А ты цей? Феникс. Як це? Їдіть тю наліво. Погляди. Я в шоці. Hey. I had a nightmare. I know. Та-да. Все місце розвалив. We should get out before everything collapses. Yes. Я не розумію, чому йому просто не взяти цього. І все. Або на острів. На острів. І пустимо себе живе. Прийшли у місто, дуже гарне, велике, і що залишили? Камінь на камінь не залишили, от що. Як росіяни прийшли в Україну, от так вони, прийшли у цього місця, ну що це таке? Це капець. Чи там пищиш, не пищи. What's going on? I feel dizzy. Що случилось? Та... Nothing. Сон страшний приснився. Go back to sleep. О, пальма. Недовго ми будемо йти. Бля, в тебе навіть... халат не цей чи халат. Цей, якого. Плащ не двигається. Не. Пробачте. Пробачте йому. Що
try to sleep, Hugo. Do that for me. Please. Hi. Don't look. Keep your eyes closed. Amicia, what happened? It's the rats. They attacked. No. No. We're leaving, Hugo. I'm sorry. It's like my nightmare. It's because of me. Calm down, please. No. It's my fault. No. Dreams are dreams, all right? Ни хрена себе сны. It will calm you down. No. I wanted to stop for real. Весь город развалил. I wanted to stop Amicia. It will. Сон, то сон. In Marseille, they'll help you. It's not true. Ну, то сон. You keep saying that. But you're lying. Lying. Hugo, please calm down. You have the right to be sad and angry. But I won't let you down. You know it. Це просто тут ворота були. We'll find a way. We will. Просто одні камінці. Are you all right? I thought you were... We're all unharmed, Lucas. Come aboard, quick! Зря. Очень даже зря. Magister Vaudin. I see. Let's not waste time then. Цікаво, а якщо він буде на цьому, ну, у воді. А, ну що, вони ж плавати можуть. Вони ж вогню бояться, не води. Бочки. Щось падати будуть? Ні. Що у нас? Що у нас? А, після нас. Ой, то що ж таке? А це що, ще трупи? I heard the same thing happened in Guyenne. The rats. The bite that poisons your blood. It seemed far from us. Угу. Не дійшли. Не дійшли, якщо б вони не приїхали. Hey, you were dreaming. Are we there? No, but it shouldn't be long. Hey. Don't look at that. Why not? Try and make them go away. Try to undo it. Hugo, you were having a seizure. Don't want to go to Marseille. More people will die, you know it! Mother wants you to... No! The island! It's where I must go! It's where I must be fixed, Amicia! Я тебе кажу, на остров! Find it, please! Nobody listens! I told Mother I felt unwell, but the Magister shushed me! He said it was part of the test! Mother and the Magister, they think they know, but they don't! And people die! Because of me! Hey! I know. I will do what's good for you. I will. Короче, парень, я так понял, хоче на остров, ну, як я сказав. Мати, звісно, проти, хоче Мелан чи якого тиме. Лукас, і магістр також. Go see the captain with Hugo? Sure. He will show you how to pilot the boat. I'll ask him if he can teach us sailors. Прочухан буде, так? Я так понял. And maybe he lets us steer. Як прочухана, як вдасть. Yes. We need to get him to safety, Amicia. You want to lock him away again. It's not the same thing. You've seen what happens. The order has people and equipment. They know how to handle this. This happened because of what you and this Vondar did to Hugo. Mother, shutting him away and keeping up with this torture will kill him.
He's a child. He's a victim of all this, too. He's my child. We are not enemies, Amicia. I know you love Hugo dearly, and I know you two share a bond that I cannot truly understand. But you need to open your eyes. What happened back there will happen again. You're right. You just don't understand. The debris! It's all piled up here! I'm going to take a look. Так, їй також тяжко. Ні, нічого не бачу. I think I see the problem. We'll take care of it together. All right, kids. I'll let you handle this. Hey, you can go back inside if you want. No, it's all right. I won't let you down. I told you. For now, we'll get that boat moving. But it's not over yet. Yes. Go on. Thank you. В них очі однакові. Дуже. Так, а куди йти? Сюди? Ні? Куди? Куди? Ага, сюди. Jump. Look, there's a lot of debris stuck under the hull. Do we pull it out? That would take too long. Maybe we can just push it? Well, let's try. Ready? Yes. Та, ну, да. Then push! Push! Sure. What? What the fuck? Follow us! We'll wait for you downstream! Come on, let's find a way around. Well, I hope Joseph will find a way to stop. Дуже, дуже добре. А мабуть не дуже. Та що ж може? Ой, тут трупи. Я надіюсь, вони не встануть. They didn't deserve this. It's a tragedy. I never thought that... It's too late for that. Менше не язиком, быстрее... Hugo says it will fix all this. Дойдеш до міста. So it will. How? Чи до місця? The question is where. We have to find it. What about your mother? I don't care. But you will have to pick a side. She's... my magistrate. Опа, дорожка розходиться. Ага, сюди. Моє. Якщо дають, значить треба брати. Let's try through here. It's quiet. Тихенько, зачекай. Тихенько, зачекай, зачекай, тихенько. А тут що? От так завжди. І туди можна, і сюди. A passage here. Так, там вода. І проход туди. Все. Завжди давай наверх. Чому не взяв швидше? Shift. Shift ніякої реакції. Осьол. It's just a stag bellowing, I think. Олень. I forgot they existed. Mating season must have started already. It's like nothing has changed for them. Nature won't change its ways. Це якийсь лось. The chaos we face is part of it. Somehow. Except they are courting, while we are trying not to die. True. Let's go back. Та ну. Дійсно. Не шуткуєте. Ну, добре. Дав круга. Зате почув лося, чи оленя, чи лося. There they are. Goodness. It's even worse from above. That smell. What's that? Знов? Та ладно. What the hell? It's them. Шуткуйте. Заберіться, час доберуся. We're safe, I think. That was really close. Are you alright? Yes! Don't worry! She's fine, Hugo. Look, they're both fine. Це моє. We know how to do it! We're coming! Well, where do we start? There are braziers on the other side. Так,
Так, це теж моє. Що треба це запалити? That bale of hay looks like it would burn well, but it'll burn fast. Тихенько, не то. Сховай. Come on, run! Так, є таке діло, побігу, побігу, побігу. Jump, please. Oh, right. All right. That's a first step. О, я так сказав. There has to be a way. Я ж так і сказав. Yes. Моє. And this one is a crank. Це можна там. Так, що тут? Ага. Рухаємо. It's working. The hay's moving. Yes. This could allow us to cross. Що, якщо відпущу? It won't hold. There must be a counterweight. Прикольно. I can deal with the crane, while you handle the sling. All right, I'll cross. Good luck. Давай. Lucas, that's a job for you. Тій. Agreed. Все є, так? Тихенько, це зробимо. І досить нам. Так, це взяли. Давай. Рухай. You saw that hole. What they're capable of now. They tore down an entire city. It will happen again if we keep ignoring Hugo's feelings. І що, так цього мало? А... Или не мало? Мало! Enough? Для чого enough? Для чого enough? Туда прыгнуть? Ні. Сюди? Ні. А що? Так я там не пройду. І для чого і наф тоді? Амісія, the fire is going out. Light up the hay bale again, quick. Та куди? Туди, так пройду. Якщо кину цей горшок. Зачекай, щось тут не то. Похерил просто этот сам. Запальничку похерю. Ладно, давай так. Нет, не так. Или так. А так какая? Нет. Так. Вот так. Вот так. Теперь вот так. Вот так. Чё тебе? Горло стало. А, пішли нафиг. Так, сюди. А він ще побіг? Ну, так а чого ти? Бред. Ладно. Це все моє. А ти можеш запалити, ні? Не, мабуть, не можу. Так, мені... Так. І ось так. Тепер... Ось так. Поїхали. It's coming! All this mess just to get to Marseille! It's not! And Hugo doesn't believe in it anymore! Yes! I can understand why he'd feel that way! I'm there! Hold it there! I am! А, він також може. А чо я тоді парився? Let's keep moving! Амісія! We're on our way, Hugo! He's still scared! I have to get to him quickly! Your mother's there! She's lost, Lucas! And he knows it! Well... Ага, мені отуди. We'll use that crane again. Отуди шмих, і отуди, і отуди. Ага, я понял. Так. Вот это. Раз. Ти. Ти сюди. Lucas, that's up to you. Fine. Я сюди. Amicia. Давай. You should tell me what's on your mind. About what? That island. I know you. I told you. You have to pick a side. Ух, зараз треба хочеш приключати. Це просто капець. Так. Це кинули.
Так, оце. Тихенько, сюди. Отак. Так, так, так. Так. Ну, я не знаю, ладно. Дуже близько. Це зовсім не айс. Так, тихенько. Амісія, ти маєш сказати, що на твоєму. Ага, туди. Якщо я туди кину, то буде жопа. Я тобі сказав, ти маєш вибрати сторону. Tell me when to let go. Ось так. Так а що, а? Відпусти так. Ой, йопте. Це робимо раз. Це досить. Я не знаю, що робити. Запалили. Відпускай. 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 Now, I'm going. Come on, move it. I'm going. No, no, Lucas, what do I do? Так що, все добре. Strike the ground with it. Go to those stairs. Іди нафіг. О, я ще горю, я ще горю, я ще горю. Куди? Get back. They don't like it. Куди ти? Куди ти побігла? Йоп твою мать. Якщо я б знав би, що він мені дасть цю херню, я би не кидав туди цю чашу. Козел. Lucas, that's a job for you. Поняв? Хто ти? Лукас. Лукас Козел. About what? That island. I know you. I told you, you have to pick a side. Це капець. Та все довго. Є таке діло. Поїхали. Та йди, тупо. Давай, давай, давай. Ліг. Давай, давай, побігли, побігли, побігли. Чпок. Бабах, бадамас. Кидай. Є таке діло. Ну давай. І що? Понятно. Давай. І так. І лево. І право. І право. І лево. Яка штука? А раніше не мог показати це. Поїхали. Така. І що? Яка різниця? І навіщо це? Не розумію. Що я відпущу, і вона буде йти туди. Тихенько, може мені потрібно за нею йти. Прыжок. Є таке діло. А, спирт. Я поняв. Оце робимо. Моє. Так, і мені... Я можу там щось зібрати і туди піти. А тут палиця. А я можу цю палицю йому перекинути? Є таке діло. Та зажди щас. А як бросити? Ага. Ні, йому бросити. Yes! Nice throw! Nice catch! А ти right. Дойдеш? My turn. Ладно, йди, короче. You can make it. Just keep running. Yes. Вих. Прыжок. Пішло нафіг, нафіг, нафіг. Йдіть в жопу. В жопу. Давай, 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 хочеш. Don't think. No.
хочешь, хочешь. Что там? Что там? Спирт. Сделай. You run pretty fast. Thanks. А, ну, я сделаю. There's nothing like. Так, що то таке? Good motivation. Якесь кільце. Угу. Угу. Можна було так. Добре. О, верстак. Не будемо нічого тратити. Лови. Тільки не впади, будь ласка. Лови. Гівно мале. Ладно, так уж и быть. Now! Now! Come on, come on. Так. Все дуже швидко, швидко, швидко. Ні, нагору, нагору. Я просто взяв. Thank you. Все добре. Speed, I suppose. Так, цей. Нічого, так, так. Добре. Сюди, сюди. Тута. Я можу кидати. А яка десь. Ну. Давай. 4, так? 5 можу. 4. Давай, буде 6. Тут 5. Тут 4. Буде 6. Тут 5. Буде 7. Все, досить. Ого. А так це одразу. А так це по максимуму. All right. Let's get to work. А давай ще. Вогник. Раз. А, це ж кайф. Я зрозумів. Вона менше тратить. А, все? Все. О, так це добре. Ого. 10, 8. Та-та-та. Хо-хо-хо. Дуже добре. Горшик. Чи що? А не, елемент. It's element. Так, нам треба туди. Це миха. А що там? Я там не був. А туди можна? А, так, туди можна. Мабуть, туди, тут. Нам і треба. А що то таке? Якась фігня. Ні. Так, потім туди. Мабуть. Ладно. Берем. Сюди. Підпал. Підпал. І пішли. Добре. Ми майже там. Let's hope Marseille is different. Once the Order gets their hands on him, it'll be too late. Amicia, пішли в дубу. They can't all be like Rodin. We can't take the chance to see if you're right. Все, так іди. Така. Ага. Або. Така, а тут що? Тут, а тут. Тут замок. А. А. А дерев'яху поставить. Постав. Амеша. I was scared. Амеша. You know me, come on. I always make it back. I told him as much. Still, it's good to see you both safe. Sorry to interrupt, but we should move on. And there's a damn chain blocking us. We'll take care of it. Зара. Все відчинимо, все приберемо. We don't need a ferry. We need that chain loose. Давай. There's nothing on our side. Щось поламалось. Maybe on the other side. The ferry could take me there. It's a bloody mess under that pontoon. There must be something jamming the chain. How do we get down there? We'll find a way. Та як вон. Тут, туди-сюди, туди-сюди, так тут. І ми там. Поняв? Де ти є? Не поняв. А, ось.
не лякай. А тут это такая, сюда нельзя. Сюда нельзя. Сюда можно. There's a hole in the planks here. Чего ты не помогаешь? Алло. It's on a slope. It won't hold. Треба камни чушу. А что потребно? А чего лука не помогает? Я-то понял, что это мало. Lucas, I need you to take care of this. Very well. Угу, ну то стоишь тут. Еще. I think that cart is in the way, Amicia. You can let go now. Of course. Не. Lucas, can you handle it? Right. Постривай, що треба зробити? А що я таке не понял? А, вон дырка. Все, я понял. Тримай, тримай, чувак. I'm going in. Be careful. Oh, Lord. О, тут трупи. Are you all right? Фу, голова. There's dead people everywhere. Get out. Фу, ще один. It's going to be all right. Forgive me. За що простить? Ти ж сама йдеш. Тільки не кажи, що він... Стави. Він застряг. I must do this. It's done. Give it a try. You did it. I'm getting the ferry to you. Який попробує, як вийти? Що ж буває. Зробили б хоча б те саме, щоб сплив хоч один. Було б цікавіше. Завжди. Така. А як вилізти? А вилізти як? Алло, Лука, ти чо? А як вилізти? Я не туди пішов? Я що, дійсно не туди пішов? Чувак, чувак. Так, а тут нема нічого. Там вода. Ти чи я? Тю-тю, і все, я вплив. А, ось. Йолки-маталки. Дважди сходив туди-сюди. Take your time. Tell me when you're ready. Та поїхали. You can let go. I'm sorry, Amicia. I'm scared. Don't be. It's not your fault. You'll be all right in Marseille, Hugo. I don't want to go to the Order. Magister Vaudant was not a nice man, I know. Кораблик поплив. Вот, а там вообще все забито. Not now, Amicia. Fine. Пішла. All right. One way or another, that chain has to go. See anything? I'm looking. Я бачу сундучок. А як до нього дойти? There has to be something here. Сундучок. Вон сундучок. Я хочу сундучок. Згори нельзя. А як до сундучка дойти? Треба вийти. Зачинено. Тут ні.
також ні. Така. Ай. А як? Може тут щось? Ні. Зачекай, давайте подивимось. Хм. Дуже цікаво. Угу. Проти його вес. Ай. Хитро. Так бак. Lucas, get away from the chain. Got it. И это такое дело. Что все было бы? What the hell? Answer. I'm fine. Just almost got crushed. А чего она все развалилась? The chain's gone, but so are the pontoons. I'll dock at the bridge's floodgates. Lucas, can you make it there? О, I'll дырка. Find your way. All right, I'm on my way. Be careful. Stay safe. Yes, yes. Ну давай, хочешь. I don't care about being safe. This is all about Hugo, mother. I know you don't trust me. Так, but just говори. Listen to him. Calm down. Focus. У мене нема ножа. Тут же нема ножа. Ніде. Зовсім. Не одного. Так. Стривай, а як туди потрапити, а? Я десь щось пропустив? Чи що? Цікаво. Блін. Завжди був нож. Ніж. Тепер нема. Так, а як потрапити туди? На другу сторону. Та залізь. Бля, не залазу. Кайф. Я тепер не бачу, як туди потрапити. Там каміння. І пройти не нельзя там. Ну, якщо з другого сторони. З другої сторони нельзя, туди нельзя, сюди нельзя, там пройти нельзя. Спригнути туди нельзя. Сука. Пробачте. Завишити. Трай Боже. Може спалити. Щось, але що? Тут якось. Ні, не йде. Ну як? Як туди потрапити? Як туди мені потрапити? Згори? Ні. Хіба що зверху? Ні. Щось не так. Я щось не зробив. Може, якщо це відчинити, так що воно просто впаде. Може. А може і не впаде. А там нічого горіти. Горіти нічого. Нічого нема. Ножа нема. Це я не знаю, як взяти той сундук. А може і знаю. Ні, не знаю. Тут також нельзя. А, пісовщит. О, ножик. Та ладно. А ну, зараз ще подивимось.
А що там? Це ж просто, ой, майстерня. Тихенько. Зацепив. Це ж майстерня, так? What do we have here? Зламала? Let's see what can be done. Ну так, це просто майстерня. Моє, моє, моє. О, моє, моє. Let's make some changes. Два. Інструмента два. Це що у нас? Ага, це спалити. Давай спалити. Недостатньо. Це сумка, це що? А, ну давай сумку. This should make things a bit easier. Так, так. Це є, це відчинили, це добре. А як туди потрапити? Коли я сюди прийшов, я не міг забратися нагору, правильно? Правильно. Поламало, я зайшов. А як же туди потрапити? От, от згори було б то, що треба. От там би. Ляп-ляп-ляп-ляп. А так, ну зовсім ніяк. Так, ладно, побігли, треба завершити цей серію цю. А, о, та ну ладно. Дірка. Я поспішив зробити. Ех. Очі мої, очі. Let's see what's inside. Та вже пізно. Ладно. Наступний раз. Що це? А що це? О, пірит. Пирит. Пирит це. Це пирит. Українська мова пирит. Lord, так, тихенько. Так, та завжди. Так, сюди, це понятно, це сюди. Залізо, нічого нема, нічого нема. Так. А... Ага. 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 Зачекай, там щось, так? Так, тут щось, так? Так, поїхали сюди. Спочатку поїхали сюди. Ролюємо. Під'їхали. Добре, тихий. Пусти. Залізли. Залізли. Залізли, я сказав. І толку? Ага, там щось треба було спочатку збити, так? Мабуть, так. Десь тут. Опа, що це? Що це? Беремо. Елементи. А куди поцілити? Ага, вон вона. Бачу. Така... Ну, вон. Але нема... Куди саме? Ось вона. А треба було? Хочеш, хочеш. Будь ласка, хочеш. Ап. Ап. От куди це йде? Куди це веде? От скажіть мені, будь ласка, куди це веде? Навіщо я сюди пішов? Що? Що я? Що? Що? Ага, зачекай. Ммм...
Я б не сказав би, що я щось зрозумів. Дійсно. Щось є не тут? Якась квітка? Hey, look at you stranded here. I'm sorry, I'm gonna need you. Anything that can cheer him up. Квітка. Let's finish this. Я сюди заліз за квіткою. Квітка. Квіточка. Сука. Сука ти, квіточка. Добре, хоч і втіть можу. Поїхали. Поїхали тя наліво. Направо також. Не крихті. Квіточка. Так, а тут що нас? Там збити нічого не потрібно. Тут там у нас все добре, все, побігли далі. Оу, а що тут? Якась дірка. Дірка. І що в дірці? Нічого в дірці. А навіщо я туди-сюди? Ага, тут щось є, я поняв. До гори. Ще. Good. That's a step. Good. Good. І що? Mother, is Lucas still not with you? No. We've lost sight of him. How? Для Лукаса. I should be able to get back now. Я так зрозумів. Ну так, це для Лукаса. Так, я покручу туди полетіть. Still too high. I'll need a cart again. Тачку. Добре. Добре, тачку. Come on, you can do this. It's just another thorn in your side. А вона також назад? Або ні? Ні. О, добре. Хочеш, хочеш. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я думав, я впаду. Не впав. Так, come поїхали. Here. I need you. Come here. I need you. Давай, давай, давай. Щось очі затуляються. That should work. Так, далі побігли. Блін, треба завершити гру. Давайте. Давайте, давайте. Let's go. Good. Find an island. Давай. How are you going to do that? Maybe ask Joseph. Discreetly. Хочеш, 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 хочеш. Треба завершити гру. Давай. Вже дуже-дуже довго. Давай, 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 давай. О, все, тут я завершу, мабуть. Зараз пройдешся. What the hell? Як? Кого дідька, звідки? Oh, no, there are those men. Так, а звідки? Just aim and shoot. Use the crank handle to reload. All right. Let it go. Нана. Де ще? I'm shaking like hell. Thank you. There's too many rats. I can't get to you. Amicia, clear a path for him. How? Place an ignifer on the tip of your bolts. Fire them into anything wood. It will keep the bolts burning. О, почалося. Lucas, I'll tell you when the way is clear. Got it. Най. Побігли. I can almost see a way through. Done. You can come. Yes. Побіг, побіг. Brilliant. On my way. Are you all right? Yes. I think my blood is frozen. But thank you for not missing. They were from the same group as in the arena, Amicia. What happened in the arena? And who is this Arno? He's a big problem you have now. Так, we must leave. Що там на арені? Опа, що це таке? So here's the famous girl with the Arno. Sling. Arno, да? But it seems you're pretty versatile when it comes to killing my men.
Let's go! Now! Yeah. Try that. Так, все. На сьогодні досить. Всім дуже дякую, хто був. І додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Або дізлайки. Це також дуже добре. Всім добра і щастя. До побачення. Підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення!